Так, от я дав сироп теплий в мікронуклеус. І пчолки вилізли, і навіть маточка вилізла. Маточка Бакфаст. От вони викучилися, їм видно жарко стало чи сиро. І неплідна маточка Бакфаст також вилізла. Десь тут її видно. Ну, вона вже залазить туди назад. Нуклеусик. Це пчолки Карпатки, сірі, красивенькі. Вони... Матка і пчолки Карпатки дуже схожі на маток карніки австрійської селекції. Склінар і Пєшиц. Вони всі чорні такі матки, сіренькі. А це матка Бакфаст у нас, риженька. От вона. Неплодочка. Вона ще такий сірий пушок має, ну скоро вона. От вона. Бакфаст. Вона сьогодні тільки вийшла. Я фактично маточник відкрив і випустив її. Це наша маточка Бакфаст. От вона заходить в нуклеус назад. Літочок. Такий нуклеусик. От наша маточка Бакфаст. Пару годин від роду її. Щось, може, їм там жарко стало. От вона пішла назад. В нуклеус зайшла. Ну і пчолок я постараюсь позаганяти зараз. Вже там, мабуть, все провітрилось. От почали пчолки заходити. О, ні, маточка теж ходить. Ну це молоденька маточка. Їй ще рано до орієнтовних обльотів. Орієнтувальних. Там видно просто, чи жарко, чи сиро від сиропа. Отакі мікронуклеуси. Дві рамочки всередині, кормушка збоку. І черпак бджол. Красота. Мені подобаються такі сіренькі пчолки.